Якщо казати про сучасний стан в ПВЗ-2, то він не кращий. Жахливий баланс гри, нудні або однотипні нові рослини, баги і ще раз баги, тонат, реклама, яка може бути взагалі не для дітей, однотипні оновлення і багато чого. І якщо тобі надоїла сучасна ПВЗ-2, тоді ця гра для вас. ПВЗ-2 Reflashed – це фанатська модифікація, яка створена самими фанатами. І мета цієї гри – це повернути ПВЗ-2 класичне відчуття до 2017 році, навіть зміненим і доданим новим оригінальним контентом. Рослин, світів, зомбі, нових механік, нових рівнів і багато чого іншого. Тому я вам детальніше розповім, що має ця гра. Тільки лиш нагадаю про свій телеграм-канал і Discord сервер, де ви зможете спілкуватися зі мною і аудиторією. А тепер гайда. Так, давайте спершу розповім про контент, який розробники моду вирішили змінити. Якщо казати про світи, які є в офіційній версії, то в них особисто нічого й не мінялось. Хоча в Єгипті повернуло міні-ігру з верблюдами, де ти повинен шукати однакові візерунки. А от, що дійсно змінили в локаціях, так це, що всередині рівня між зомбосом ти можеш отримати ключ на наступну локацію. Тобто, вас гра не змушує проходити всю локацію до кінця, аби відкрити нову. І це навіть зручно для декілька людей. К основним локаціям додали додаткові складні рівні, яких нема у офіційній ПВЗ-2, де ти можеш отримати рослини, які можна було отримати за насінин, кристалів або за реальніші гроші. Та навіть нових зомбі розробники моду вирішили додати. А іще замість пін'ят у офіційній версії є подарунки, де ви можете отримати костюми для рослин або щось друге. До речі, щодо самих рослин, як ви вже зрозуміли, розробники моду не такі тупі, щоб залишити баланс як у офіційній версії. Багато рослин в цьому моді отримали заслуговий нерф або баф. Спорогриб тепер наносить більше шкоди, а також коштує 150 сонц замість 175. Горохопульту зробили його праймом, хоч він і коштує дуже багато. Зате шкоди він наносить піпець як потужно. Риса підвищили ціну з 225 до 250, а також її скорострільність теж збільшили. Тому так, незважаючи на те, що вам потрібно перепройти усі рівні із офіційної версії, враховуючи і перероблений баланс, гра стає більш приємнішим. Але розробники не тільки попрацювали над балансом, а й вирішили покращити рослин у інших пунктах. До прикладу, жовтя і метеоритну квітку вирішили змінити анімації, зробивши оба їх плавними і живими. У блоколі тепер є деградація, із-за чого ми можемо зрозуміти, скільки в нього залишилось здоров'я. Метеоритну квітку вирішили змінити механіку. З цього моменту він є не автоматичною рослиною. А враховуючи ще тот факт, що він коштує найдешевше серед інших неавтоматичних рослин, ну це імба. Також Reflashed повністю позбувся систем прокачки. Тобто насінин в цій модифікації нема. А це значить, що тобі потрібно дійсно придумати якусь стратегію для проходження рівня. Хотів би згадати і про забутий режим – вазобій. Якщо у офіційній версії в тебе є тільки 4 етапи, а нових етапів з іншими світами ніколи не будуть, то у Reflashed є всі етапи зі всіма світами, із-за чого вазобій не здається проходним режимом. Та навіть нові світи, які додав сам Reflashed, є. Далі в нас Travelog.
Ну та саме меню, де ти побачиш різні квести. Самі квести поділяються на 4 категорії. Перше, це щоденні квести. Ці квести кожний день оновлюються, і вони по суті легкі. Світові квести – це квести, які з'являються під час гри, тобто в сюжетці. Далі в нас більш цікава категорія – епічні квести. Щоб якийсь квест відкрився, треба пройти якийсь певний рівень в сюжетці. Після проходження квеста у винагороду ти можеш отримати непоганий ресурс, а також і рослин. І ще бувають в цьому категорії колабораційні квести, а також квести, над якими присвятили цілу галявину, як басейн із першої частини, Rift Road і Meteor Z, нова локація. Ну і остання категорія – це івенти. Щоб вони розблокувались, треба пройти усі рівні в Holiday Maship. Як ви вже зрозуміли, ця категорія присвячена тим івентам, які ви в основному пропустили. І я більше скажу, над цими івентами розробники теж постарались. Вони не тільки додали нових зомбі, а й зробили так, щоб рівні теж були цікавими та незвичайними. І ще, ви зараз будете тотально здивовані. Але цієї менюшки з завданнями присвятили віддільної локації. А для чого? Загалом, дана локація присвячена архіву усіх рівнів із епічних квестів або івенту. Тобто, якщо ви хочете перепройти якийсь рівень, то ви можете в цій локації знайти її. Також в цій локації можна знайти і нові світи, але про них я обговорю позже. Далі в нас Садзен. Так, розробники вирішили і над ним трохи попрацювати. І ні, вони не збільшили кількість горшків або повернули декілька механік із першої частини. Тепер замість буст рослин, які були просто імбалансами, рослини отримують якийсь невеликий баф. Тобто, збільшення прочності здоров'я, зменшення ціни сонць, швидка перезарядка і тому подібне. Але давайте просто будемо чесні, хто буде цим використовувати? Ну максимум казуалам, які лінь придумати стратегію. Хотів би розповісти і про магазин. Розробники моду дуже навіть його змінили, якщо порівняти з офіційної PvZ 2. До речі, в самої модифікації нема донату, так що можете і не читерити. Отже, перша категорія це Promoted. Тут в основному бувають різні паки костюмів. І так, це все. Категорія Special, там є костюми із офіційної PvZ 2, які будуть кожен раз оновлювати за певний час. Також там є теж різні паки костюмів. І для чого саме сюди вони додали, я не знаю. Категорія Adventure. Тут в основному є трофеї, які будуть давати вам перевагу, або ключі для світів і квестів. Далі категорія Костюми. Тут бувають костюми, які створені самими розробниками, або суспільством. Тут навіть є костюми, які взагалі міняють зовнішній вигляд. І тут їх дуже багато. Ну і остання категорія Plants. Тут є рослини, які купуються за кристали, за 75 або 100 штук. Щоб самі кристали отримати, треба пограти в піньятах, в сюжетці або в епічних квестах. Також з дуже малим шансом після вбивства зомбі в нього може випасти кристал. Залишилось розповісти про музику. Тобто про повернення Ultimate Battle і Demonstration Minigame. Якщо хтось не знає, в оновленні 6.3.1 розробники офіційної PvZ 2 вирішили їх видалити. Просто тому, що треба було зменшити вагу гри. А може треба було видалити росли, але з моду Reflashed ти можеш пограти в рівні з твоїми улюбленими треками.
Добре, як ви вже самі зрозуміли, контенту, який був змінений, дуже багато. І можливо, це не все, що я розповів. Але давайте ви вже самі подивитесь, що там у моді. Я просто намагаюсь вас зацікавити і щоб ви пограли в ньому. А тепер розповім про новий і оригінальний контент. Про нових рослин і зомбі, якщо чесно, не бачу сенсу звертати уваги. Тому що в кожному моді буде хоч якийсь новий контент з цими обох рас. Думаю, не в цьому відео треба їх розбирати. Хотів би звернути уваги саме на справжній новий контент. Тобто, я маю на увазі про світи. На даний момент у нас є 7 світів, а саме 3 світи, які відносяться до основного сюжету, а також 4 світів, які є епічними царствами. Тобто ті, про які я вже казав. І к слову, щоб епічні царства відкрити, треба пройти якийсь певний рівень в сюжетці, а потім в магазини треба купити ключ, щоб сама локація відкрилась. Розповідати про світи у найповніших подробицях не бачу сенсу. Просто розповім коротко. Перший світ – це Holiday Mashship. Даний світ не є певним часовим світом. Вона присвячена усіх свят і івентах, які ми маємо у Reflashed. В кожному святі є свій сет спеціальних зомбі із попередніх локаціях, які були змінені по дизайну. Також весь сет зомбі із певного свята мають свій імунітет к ефектам. До прикладу, зомбі із свята на честь Хеллоуіну і День Святого Патріку на 75% мають імунітет к стану. Зомбі із китайського Нового року на 50% мають імунітет к вогню. А зомбі із футболу повністю мають імунітет к гіпнозу. І ще в цьому світі є напої для зомбі. Вони як в темних віках, але більш різноманітні, тобто баф для зомбі буде різна. Також в цьому світі додали подарунки. Вони як могили, і їх можна знищити за допомогою могилоїда. Після знищення там може з'явитись рослина, або дати вам сонця і підживлення. І ще в Holiday Mashship є міні-боси. Всього їх 6. Спойлерити, які в них механіки, звісно, не буду. Просто знайте, що вони існують. Наступний світ – це Steam Age, тобто паровий вік, який був портирован із китайської версії PvZ2. Основна механіка полягає на люках, де із них можуть вилазити зомбі, які будуть іти правою стороною. Також в цієї локації є особливе випробування – захистити креслення, але їх можуть забирати тільки зомбі, які будуть іти саме правою стороною. Зомбі, які йдуть лівою стороною, не зможуть взяти. Далі в нас Калігіновс Карнівал, перекладається як Калігінський карнавал. Цей світ був присвячений івенту карнавала із офіційної PvZ2. І як ви вже зрозуміли, розробники моду вирішили із цього івенту зробити свій мод повноцінний світ. Механіка полягає на карточках, що знаходяться на галявині. Якщо туди поставити рослину, то карточка відкриється і з'явиться якийсь ефект, який буде йти правою стороною. Самі ефекти можуть давати нерв або баф для зомбі. Але існує зомбі, який за допомогою дзеркала перенаправить ефект к рослинам. Крім карточок, розробники ще додали скриньки. Суть в тому, що після їх появи, через певний час вони можуть додати якогось суперника для нас, або дати баф для зомбі. Тому краще їх треба якнайскоріше позбутись. Хапортгеймі холос або гіпотермічні запатини. Це по суті ускладнена версія льодового періоду. Але вона додає декілька нових зомбаків і змінює декілька механік. До речі, в цьому світі також є один міні-бос. А ще там є могили, де із них можуть з'явитись зомбі, як в темних віках.
А South Arispace – це світ, який портирований із китайської версії PvZ2. І цей світ більш цікавий. Ну, по-перше, ми знаходимося на повітрі. Тобто, у нас є тільки перші 3 колони галявин, а далі просто відкрите небо. І там треба садити тільки повітряних рослин. Хоча в певних рівнях є плитка хмари, де можна посадити неповітряну рослину, що круто. Також, замість того, щоб обороняти свій дім, треба захистити свій дирижабель. Тобто, зомбі з цього моменту не будуть проникати в твій дім, тепер вони будуть намагатися знищити ваш дирижабель, аби вона більше не функціоналась. Але якщо ви вважаєте, що з такими умовами навіть не пройдете перший рівень, не хвилюйтесь, у вас є помічник – гармата. Він буде кожен раз через певний час націлюватись на ближайшого зомбі. Але також ви можете увімкнути для нього посилення, і він почне жорстко ультувати. Lunar Rainbow Market – це по суті колабораційний світ, який був створений разом з іншими крутими проєктами, а саме Shadow і Edges. Перша основна механіка – це столи. Вони є перешкодами, і на кожному столі буде якийсь предмет, а саме чайна чашка, дзвіночок або віник. Якщо зомбі стискаються зі столом з предметом, вони отримують якусь певну механіку. А стіл все ще залишиться перешкодом, який треба знищити. Друга механіка – це коробки. Вони падають із неба і діють як перешкоди. Якщо їх знищити, коробка надає вам один із 12 ефектів. Вони можуть бути позитивними, негативними або нейтральні. Фейрутале Форест, тобто казковий ліс. І це ще один світ із китайської версії. Отже, якщо певний зомбі з певним символом, який він носить, наступає на картку з тим самим символом, то вона діє як картка із карнавала. Але тепер в першу чергу будуть діяти на рослин. Зате в нас є дзеркало, яке за допомогою них ми можемо відбивати їх. Ще прикол в тому, що ми можемо їх перемішувати. Навіть і на рослин. Але на різних перешкод – ні. Також час від часу на галявині може з'явитись магічні тумани. Всього їх 3. Синій, рожевий і білий. Будь-який туман можуть присипляти рослин, а от к зомбі будуть давати баф. Але це вже залежить, який саме буде туман. Так, зі світами ми зрозуміли. А що ще розробники вирішили додати? Ну звісно, музику. Ну як же нові світи без них? І якщо чесно, музика в Reflourished просто прекрасна.
До речі, для локації Rift Road і Meteor Z додали власну музику. Тобто, розробники дійсно постаралися, щоб епічні квести були цікавими. Також варто відзначити, що вони додали музику для Вазубію. Тобто, мало того, що вони понаддодали музику в епічних квестах, так вони ще звернули увагу на забуту міні-гру, яку не тільки додали усі етапи, а й вирішили подивитись на нього з іншої сторони. Я, звісно, не фанат Вазубію, але така увага на міні-гру викликає у мене респект до цього моду. А ще розробники моду зробили неможливе. Як ви знаєте або ні, у офіційній PvZ 2 нема треки Ultimate Battle і Demonstration Minigame для Neomu Mixtape Tour. Це із-за важкої реалізації або тому, що Пітер МакКоннелл був лінивим. А ось Reflarged зміг здивувати багатьох фанатів, в тому числі і я. Вони все ж зробили Ultimate Battle і Demonstration Minigame для Неону. І це тотальне божевілля. А самі треки просто звучать прекрасно.
Ну і останній пункт, про який хотів би розповісти, так це NPC. Як ви знаєте, у офіційній версії PvZ 2 в нас є тільки 3 NPC – Дейв, Фенні і Зомбос. Але в Reflourished додав і нових NPC, які теж будуть стосуватись з лором ігри. Зустрічайте! Шімата Денкуї, Зомберт, Генерал Камо, Няні, Антібулі Сквант, Хантерія, Місінформаціон, Ласкі і Греті. Дані персонажі з'являються в івентах, епічних царствах, а також і в епічних квестах. Як я вже казав, вони теж будуть стосуватись лору Reflourished. Як саме я ще не зрозумів, але як деталь, то вона буде дуже хороша для сюжету мода. До речі, майже не забув, в налаштуванні гри ви можете увімкнути 60 FPS, якщо вам дійсно надоїла диряві анімації. З новим контентом все зрозуміло, якщо не врахувати нові рослини і зомбі. А тепер, щодо мінусів цього моду. Ну, по-перше, інтернет і Wi-Fi. Ох, це взагалі болюча тема. А якщо казати чіткіше, то проблема в тому, що якщо ти будеш грати з інтернетом, то гра може в будь-який момент вас викинути. Шанс невеликий, але є. В основному це може бути в кінці рівня або десь ще. Єдиний спосіб, як це запобігти, це просто вимкнути сам інтернет. Але ви можете їх використовувати для того, щоб оновити режим з піньятами або для проходження івенту. Також я хотів би торкнутись і про візуал. Якщо казати про візуальні баги, то так, вони є, але якусь перевагу вона не дає. Це може бути маленькі косяки в коді моду. А от якщо казати про сам візуал, то є одна проблема. Факкінг пікселі! От просто зайдіть на карту Holiday Maship, і ви просто побачите багато речей з пікселями. Також це стосується і менюшки з завданнями, де теж можна побачити ці чортові пікселі. А ще може бути баг, де у вас може автоматично вимкнутись музика. Така проблема має і офіційна PvZ 2. А Reflourished, я так зрозумів, не змогли знайти вирішення цієї проблеми. Не хвилюйтесь, ви цей баг можете вирішити. Просто вимкніть і увімкніть музику. Ну що ж, залишилось зробити якісь висновки. Взагалом, PvZ 2 Reflourished – це не просто модифікація, де нема тонату, реклам і інших проблем у офіційний PvZ 2 в наш час. Ця модифікація показує, що можуть створити фанати цієї гри. Велике перебалансування усіх майже рослин, шикарні саундтреки, нові цікаві світи і івенти, кучу нового контенту і механік. І порою Reflourished не найкраща модифікація PvZ 2. Існують ще більш масштабніші моди, які будуть вас вражати. Але ми знаємо тільки одне. Reflourished – це модифікація, яка покращує і прибирає багатьох мінусів сучасної офіційної PvZ 2. Думаю, висновок зроблений. На це відео я доклав багатьох зусиль, не тільки для сценарія і монтажу, а й для пошуку різної інформації. Тому я буду дуже радим, якщо ви мені кинете пару гривень, або поставите подобайку і напишете коментарі для того, щоб просунути дане відео в рекомендації Ютуба. Це буде круто. А так, з вами був Худошка. І всім бувайте!